Доброго дня, шановні. Ми продовжуємо низку уроків дистанційної освіти на нашому каналі. Сьогодні урок всесвітньої історії, 11 клас. Ми продовжимо тему розвиток провідних країн Африки та Латинської Америки. Але, попри за все, хотів би вам подякувати за вашу підтримку, за ваші добрі слова, настанови. До речі, в кінці минулого уроку було одне зауваження, тому що Сяопін перекладається трішечки інакше. А як, я чекаю у ваших коментарях. Сьогодні ми розглянемо питання, пов'язані із розвитком країн одного з загадкових континентів світу – закритого континенту, який тільки в кінці 19 століття трішечки відкриває завісу своїх таємниць. Умовна карта, на якій показано природні ресурси, природні копалини цього континенту. Ми сьогодні працюємо над такими термінами, як деколонізація, рік Африки, рух неприєднання і апартеїд. Це основні поняття нашого уроку. На карті ми бачимо отримання незалежності, картосхемі, ми бачимо отримання незалежності країнами світу від своїх метрополій. Антиколоніальна хвиля, яка починається в кінці 19-го, на початку 20-го, після Другої світової війни, вона продовжує набирати обертів. Причини ліквідації колоніальних імперій після Другої світової війни. По-перше, колонії вже себе, колоніалізм себе вже історично вичерпав як форма правління, форма економічного, політичного, соціального тиску. Далі, після науково-технічної революції стає першою основою нові технології, які не базуються на природних копалинах. І решті-решт, утримання колоній перестає бути прибитковим. Для колоніальних систем, для колоніальних імперій наступає період краху. Передумови ліквідації колоніалізму. По-перше, поразка в Другій світовій війні тих країн, які хотіли створити свої власні колоніальні імперії. Німецький Рейх, мілітаристська Японія, Італія. По-друге, втрата провідних позицій в світі колоніальними державами. Велика Франція, Велика Британія, Франція, Нідерланди, Португалія, вони відходять на другий план до світової гегемонії, прориваються Сполучені Штати Америки. І решті-решт в колоніях формується національна еліта, яка намагається посилити національні настрої і прийти до економічного саморозвитку. З опорою на ці положення ми з вами продовжимо наше знайомство. І так, деколонізація Африки. На цій картосхемі показано різними кольорами, зверніть увагу, ті етапи проходження деколонізації. Особливо виділяється 60-й рік, 17 країн не встигали друкувати нові географічні та історичні політичні карти на той час. Кожного місяця з'являлися ще одна, дві, три країни. Але не все так було просто і однозначно на цьому континенті. Зверніть увагу на фото, яке зараз демонструється. Це фото, звичайна кафе, школа або інший заклад в Південній Африці. Але ми бачимо, що у нас є окреме місце для вживання води для білих і для кольорових людей. Подумайте, якщо б ви були журналістом, яку б ви провели екскурсію по зоопарку, перед яким ви побачите цей напис. 1949 року в Південно-Африканській республіці прийняли закон про заборону шлюбів між представниками різних рас. Це стало першим кроком до встановлення в Україні політики апартеїду, узаконення дискримінації та відвертого гноблення темношкірого населення, що тривав 45 років. Для початку провели класифікацію і усім повнолітнім видали посвідчення із зазначенням раси. Потім населення повідомили, що представники різних рас не можуть жити пліч-о-пліч. Для кожної відвели окрему територію.
Так почалися примусові депортації 3 мільйонів людей. Зрештою, темношкірих юридично вважали громадянами не пар, а однієї з 10 автономних територій. А якщо ж працювали в пар, то як іноземні робітники з тимчасовим дозволом на роботу. Влада робила все, аби біле і темне населення майже не пересікалось. Окремі школи, університети, лікарні та потяги. Білі автобуси їздили до білих зупинок, чорні – до своїх. Вивіски тільки для білих можна було побачити на пляжах і навіть на лавках у парку. Система апартеїду викликала значний внутрішній опір. У відповідь на численні страйки поліції дали право затримувати людей на термін до 12 днів. Таким чином, протистояння апартеїду доходить до своєї кульмінації. В кінці 20-го століття один з лідерів Африканського національного конгресу Нельсон Мандела буде ув'язнений на 27 років за те, що він очолює цю боротьбу. Але після його звільнення з в'язниці він стає першим чорношкірим президентом Південно-Африканської Республіки. Коли відбуваються вибори вперше, ми бачимо на цьому фото, багатотисячні, багатолюдські змії черг стояли людей, щоб віддати свій голос за Нельсона Манделу. Для більшості з чорношкірого населення Африки це були перші вибори в їхньому житті. Трагічна сторінка 90-х років, 1994 рік. На цій картосхемі ми бачимо невелику країну в серці Африки – Руанда. Що це? Землетрус? Пошесть? Хвороба? Епідемія? Чому цій події присвячено один з величних, трагічних меморіалів в африканському місті? За 3 місяці, з квітня 1994 року, буде знищено майже більше мільйона населення. Давайте звернемо знову до катастрофи геноциду в Руанді. Геноциду в Руанді. Тоді за 100 днів загинуло понад 800 тисяч людей, які переважно належали до етнічної групи тутсі. Ополченці хуту вирізали своїх жертв за допомогою мачете. Не щадили вони і своїх одноплемінників, які відмовлялися брати участь у знищенні тутсі. ООН досі шукає винних у цих звірствах. Геноцид не робиться за одну ніч. Геноцид – це процес. Він потребує часу, ресурсів, планування. Ми знаємо, що геноциду завжди передають серйозні порушення прав людини. Ми маємо докладати більше зусиль, аби світові лідери більш конструктивно справлялися з етнічним і культурним розмаїттям. Людей знищували тільки за те, що в них тонкі носи. І ця страшна трагедія народу тутсі входить в історію як ніч тонких носів. Африка сьогодні. Зверніть, будь ласка, увагу на цю картосхему. Середній вік населення. Ми бачимо, що переважає країни, де вік до 20 років. Подумайте, яка може бути перспектива подальша. Економічна, політична, соціальна, культурна розвитку регіонів Африки. Сьогоднішня Африка – це суттєві протиріччя, хоча і є прориви технологічні. Але подивіться, скільки на цій картосхемі, на цій діаграмі, скільки людей не мають доступу до електрики, до мобільного зв'язку. Латинська Америка. Загадкова Латинська Америка. Саме десь тут знаходиться Ельдорадо, до якого прагнули досягти конкістадори в 16 столітті, грабуючи, знищуючи на своєму шляху цілі народи та цивілізації. Що собою являє цей континент після Другої світової війни? Континент кави, континент футболу, континент військових переворотів.
Він народився в родині землевласника та кухарки. З дитинства мав феноменальну пам'ять і бунтарський характер. Ці якості згодом зроблять його одним із найвідоміших революціонерів, який міг виголошувати промови годинами. Фідель Кастро отримав освіту юриста, а адвокатську практику розпочав із надання послуг бідним клієнтам. Він сподівався невдовзі виграти на парламентських виборах, але владу в країні захопив диктатор Фульхенціо Батіста. Спроба скинути узурпатора обернулася для Фіделя Кастро невдачею. Його як лідера повстання засудили до 15 років за ґратами. Менше ніж за 2 роки свого ув'язнення Фідель Кастро опиниться на волі за амністією, а ще через 4 роки на довгих півстоліття захопить усю владу в державі. Спочатку як прем'єр-міністр країни, а згодом як президент. Фідель Алесандро Кастро Рус – легендарний, людина, яка стає легендою при житті, команданте революції. Що приводить цю людину до протистояння з режимом Батисти? Чому відбувається зближення з Радянським Союзом? Чому розміщення ракет на острові Куба за ініціативи Фіделя Кастро приводить до конфлікту Карибської кризи 1962 року? Зверніть на це увагу. В кінці свого життя Фідель перебуває при владі, але суто номінально. Але дуже часто він згадує свої слова, які сказав під час суду, коли відбувалося покарання його. Історія мене виправдає. Подумайте, чи може історія виправдати людину, яка вивела країну вперед, але за рахунок знищення своїх опонентів політичних, за рахунок знищення опозиції. Безумовно, якщо ми кажемо про Кубу, ми не можемо не згадати про команданта Че Гевару, латиноамериканський революціонер, який стає кубинським ватажком, бере участь разом з Фіделем Кастро в боях за проголошення влади, і він стає символом епохи. Його фото, яке зараз на екрані, ви бачите, воно зроблено було в 1961 році і розтиражировано значно мільйонними примірниками по всьому світові. Мене дуже тішить його остання, моя улюбленіша фраза – «Будьте реалістами, вимагайте неможливого». Чого і вам я бажаю, шановні. Йдемо далі. Перон. Аргентина. Перонізм, як і один з проявів поєднання націоналізму та соціалізму, також експеримент, який проводиться на латиноамериканському континенті. За Велику Аргентину. Зверніть увагу, які методи, які засоби використовує Перон. Чи досяг би він того, що він досяг, без підтримки своєї дружини Евіти Перон? Перонізм стає однією з проявів диктатури, поєднання неможливих об'єктів соціалізму, марксизму, націоналізму тощо. Як і гівізм від Гевари – це спроба експерименту з власним народом. Чи потрібні експерименти? Південна Америка. Довга, найдовша країна в світі. Чилі. Аугусто Піночет. Один з генералів, який радо вітає під час президентських виборів нового президента Сальватора Альєнте. Він його підтримує, проявлює повну лояльність. Але у 1973 році, вересні місяці, світ здригнеться від повстання антиурядового, антидемократичного від хунти, яка буде очолювана пізніше Аугусто Піночетом. Штурм президентського палацу. Альєнде
Президент Алєнде, який з гаслом «Венцеремос, ми переможемо», приходить до влади в 70-му році, його уряд соціалістичного спрямування, він приводить країну до колапсу. Є переказ, що Алєнде вирішив не здаватися в полон Піночету, і за легендою, за певним міфом, він застрелився з того автомата, який йому колись подарував Фідель Кастро. Історія любить такі моменти. І останній диктатор Латинської Америки, Уго Рафаел Чавес. Людина, яка намагалась вивести свою країну Венесуелу по шляху соціалізму в протистоянні Сполученими Штатами Америки. Я не колючка. Я як колючка в савані для ворогів, але мій аромат для чаю, для друзів. Таким чином, ставлячи крапку і тут, ми з вами кажемо, що Латинська Америка як континент політичний, геополітичний, культурний, економічний, також як і Африка, відіграє все найбільше, найбільшу роль в сучасному світі. Давайте звернемось ще до аналітики і спробуємо поєднати знання, які ви отримали сьогодні, і з опрацювання додаткової навчальної літератури. Подивіться, частка населення віком від 0 до 14 років. Майбутня Африка, Латинська Америка. Країни, які мають населення більше 50 мільйонів. Багато країн є і в цих зазначених регіонах. Кількість вчених. А ось тут прокол. Зверніть увагу. І Африка, і країни Латинської Америки, вони не мають достатньої кількості вчених на 1 мільйон населення. Ну і перспектива. До 2050 року саме в цих регіонах, особливо в Африці, буде йти прирост населення. Таким чином, майбутнє світової цивілізації – це не Європа, це Африка і Латинська Америка. Ну, а тепер міні-тест. Правила проведення, інструктаж дуже простий. Ви зараз на екрані побачите питання і варіанти відповідей. Для себе оберіть правильну відповідь, позначте в своїх записах, а потім ми перевіримо разом з вами, правильно, чи ви відповіли. Автором крилатого вислову «Байдуже, якого кольору кішка, аби вона ловила мишей» є. Подумайте, не поспішайте, обирайте, перевіряйте. Так, ви правильно зазначили Ден Сяопін. Пригадуємо наше попереднє заняття. Проблема північних територій – це проблема якого регіону, яких країн? Безумовно, ви праві. Японія та Російська Федерація стосовно Курильської гряди та південної частини острова Сахалін. Рік Африки. Що це за явище? І тут ви правильно дали відповідь. Ну і Нельсон Мандела. Який факт біографії відноситься до його життя? Я сподіваюся, що ви дали відповіді позитивні, правильні. Я пишаюся вашою наснагою, вашим вмінням, навіть в таких незвичайних для нас умовах, працювати над матеріалом. Наснаги вам, дорогі учні, все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення.